Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Світ настільних ігор». Це Роман і настільні новини. Як завжди, на початку відео хочу подякувати всім патронам, що підтримують наш канал фінансово. Завдяки цьому ми маємо змогу купляти різне технічне устаткування, щоб покращувати якість своїх відео. А також дякую всім, хто підтримує наш канал лайками, дизлайками і коментарями під відео. Така підтримка теж дуже важлива, тому що дозволяє системам YouTube просувати це відео все більшій кількості людей в рекомендовані, і відповідно наше ком'юніті буде зростати. Тож перейдімо, власне, до новин. І традиційно першим блоком у нас йдуть новини українського ринку настільних ігор. Першими нас сьогодні радує компанія Kilo Games. І маємо від них дві новини. Перша – це стартувало передзамовлення на самостійну версію іграшки тереформування Марсу «Експедиція Арес». Це є така собі компактніша, менша версія тереформування Марса. Основна механіка гри схожа на старшого брата. Там теж вам треба буде комбінувати картки, щоб розвивати свій двигун. І в ролі великої корпорації старатись розвивати Марс, щоб зробити його придатним для життя, ну і, звісно, при цьому непогано самому заробити. Власне, гра розрахована на від 1 до 4 гравців, тобто там буде передбачений соло-режим. Гра приблизно до години часу грається ігроладно, і, звісно ж, вона по розміру буде компактніша, ніж старший брат, тобто її можна буде брати з собою будь-куди. Власне, преордер до 29 травня. Ви можете придбати цю гру по преордеру з 20% знижкою. Тож, якщо цей проект вас зацікавив, то спішіть його підтримати. Друга новина від Kilo Games – це десь в кінці травня, на початку червня, вони планують відкрити преордер на наступну свою локалізацію. Це іграшка It's a Wonderful World. Також, хто не знає, It's a Wonderful World – це гра так само на розбудову свого двигуна, так само з картками. Чимось нагадує Сім чудес, але по ігромеханіці дещо інше, з спільного там тільки те, що ви драфтите картки і, власне, будуєте їх на своєму планшеті. Сама гра від французького видавця отримала дуже хороші схвальні відгуки, вона в мене є в колекції. Гра дуже чудова, гра цікаво грається, там дуже багато різноманітних комбінацій, як можна грати. Також в грі передбачений соло-режим, якщо я не помиляюсь, він... Але він, напевно, в доповненні. В грі дуже класні арти, в грі цікава механіка з розбудовою свого планшета, тим, що крім того, що ви купуєте картки під час ходів, ви їх ще потім мусите збудувати, використовуючи певні ресурси, які у вас є. Якщо ви не можете це зробити, то ви картку можете просто скинути і отримати якийсь ресурс. І там дуже багато фішок, як ці ресурси можна добувати, витрачати і тому подібне. В цілому гра вся зводиться до того, що в кінці партії за свої якісь бонуси і плюшки вам треба заробити побільше виграшних балів, як і будь-якій кількості таких ігор схожого жанру. Тож дуже раджу звернути увагу на цей проект. Особисто мені ця гра дуже подобається, і навіть маючи англійську, я так само планую взяти і українську версію теж, тому що текст в грі трошки є, хоча більшість там на значках, як в тому ж Сім чудес. Наступна новина у нас від Гікача, але не зовсім. Минулому випуску ми розповідали про такий картковий кікстартер, як Hidden Leaders. І, власне, Гікач виступив партнером компанії-видавця для того, щоб на кікстартері можна було взяти і українську версію цієї гри. Тобто Гікач займається чисто перекладом цієї іграшки і прямо на кікстартері. Посилання, я думаю, буде і тут, і в минулому випуску наших новин. Ви можете підтримати цю гру і в опціях вибрати українську мову, щоб отримати одразу українську версію гри разом зі всім світом під час розстилки кікстартерних версій. Як на мене, це дуже крута тенденція і вона мені дуже подобається. Тож біжіть за посиланням та підтримуйте цю гру. Далі
Маємо дуже круту, правда, поки що чутку. Українською мовою вийде доволі свіженька іграшка 1919. А хто не знає, це гра, реімплементація з старенької гри Discworld. Власне, механіка гри залишилась така, як і була, проте тематика гри поміняна через ліцензійні права на світ, і тепер всі події відбуваються в такому собі вікторіанському індустріальному Лондоні. Ви будете так само грати за різноманітних персонажів, кожен з своїми секретними цілями. Вам треба буде виставляти на поле робітників, будувати будівлі, захоплювати контроль над територіями для того, щоб виконати свої цілі. В гри класний продакшн, в грі є мініатюрки, і поки що ми не можемо сказати, хто буде видавати її українською мовою, тож чекайте офіційного анонсу десь наступного тижня, а може ще й цього. Наступними нас радують Lord of Boards. Вони відкрили передзамовлення на українську версію іграшки Ініш, до речі, разом з доповненням Пори року. Тож, якщо вам подобається оця серія міфологічних ігор від Матагот, і ви любите ірландську міфологію, ви любите ігри на захоплення територій, то дуже раджу звернути увагу на цю іграшку. Вона отримала дуже хороші схвальні відгуки. І не тільки. Є доволі популярні відгуки про цю гру. Комусь вона подобається, комусь не подобається механіка, що коли лідер оголошує, що в наступному раунді він може виграти, йому треба ще раунд протриматися, щоб тримати цю перемогу, а всі будуть на нього накидуватися, як в славнозвісному Манчкіні. Не всім така механіка подобається, не всім це заходить, проте, як на мене, гра виглядає дуже круто, гра давно у мене в вішлісті, і якось все відтягує, а тут хоп і українська версія. Тому проект я точно підтримаю. Тож раджу і вам звернути увагу, з доповненням цю гру можна взяти набагато вигідніше, ніж чисто базу, вона навіть дешевша, ніж російська версія, тому біжіть і підтримуйте, посилання ви знайдете внизу під цим відео. І остання сьогодні новина від українських локалізаторів, це Філендіго, вони виклали у себе на сайті відео своєї чергової локалізації «Хто напудив». Думаю, якщо Ростик його вставить отут, то ви його зараз бачите на фоні. Якщо ні, то можете перейти по посиланню внизу під цим відео та подивитися веселу віддяшку про процес самої іграшки. Якщо вона вам сподобається, звісно ж, її підтримати. Все-таки Філендіго славиться випуском маленьких, компактних, веселих патігеймів, і більшість їхніх продуктів, наскільки я пам'ятаю, мені зайшли. Тому дуже раджу. А тепер перейдімо до міжнародних новин. І першими у нас сьогодні Gale Force 9. Вони анонсували друге видання своєї чудової декбілдингової гри Tyrants of the Underdark. Причому це буде перевидання в стандартній квадратній коробці, а не прямокутній довгій, як був оригінал. Також зразу в це перевидання буде входити міні-доповнення, яке випускалося окремо, яке було дуже важко дістати. Тож ви маєте зараз чудову нагоду уже передзамовити цю іграшку в повному виданні, в нормальній коробці, в хорошій якості, що дуже раджу зробити. Цей декбілдер мені дуже подобається. В ньому чудові механіки, в ньому чудово відчувається тема Дроу і Андердарка. Хто не знає, це такі темні ельфи зі світу Forgotten Realms, які конфліктують між собою, де є всякі придворні інтриги, ножі в спину і тому подібні штуки. І це все в грі дуже-дуже відчувається. Там всі механіки на це заточені. Тож, якщо ви не проти конфліктних ігор, якщо ви любите іграшки, де можна нападати на інших, де можна підставляти інших гравців, то дуже раджу цю гру. Особисто вона в мене в топі декбілдингових іграшок. Дісней продовжує захоплювати настільні ігри. Цікаво, вони коли-небудь куплять Asmodee. І цього разу вони випускають нову настільну гру, точніше, стару настільну гру в своїй обгорці, а саме версію Codenames по світах Діснея.
Як ви могли вже здогадатися, тепер у нас всі слова-підказки будуть тим чи іншим чином зв'язані з фільмами, мультфільмами та іншою продукцією Діснея. А сам же базовий ігролад не змінився. Двом командам треба відгадати кодове слово, яке загадали їхні капітани. Минулого року одну з нагород Spiel des Jahres виграла така собі паті-іграшка під назвою Pictures. І цього року автори планують видати для неї доповнення під назвою Excel Photos. А власне, в чому суть гри? На початку партії у вас є 16 карток з якимось картинками, і кожен з гравців має набір різноманітних компонентів, кольорові кубики, палички, різні токени і тому подібні штуки. І йому треба викласти ту картинку, яка у нього є задана на його картці. Після цього всі гравці відкривають свої творіння, і кожен на окремій карточці виписує, яку, на його думку, картинку зібрали його опоненти. Відповідно, хто найбільше навгадував, той отримує більше балів. І в кінці партії, хто на грі більше балів, той і виграв саму гру. Lucky Duck Games випустили в реліз нову версію своєї іграшки Chronicles of Crime 1900. А власне, це одна з трьох окремих ігор, які були підтримані на кікстартері. Тепер вона повністю доступна в аплікації, для неї появилися кейси, і ви тепер можете в них зіграти. Тобто, на відміну від попередньої версії 1400, де у вас були різноманітні видіння, і за допомогою них ви могли легше розпутувати справу, якщо правильно їх інтерпретували, в цій версії замість видінь у вас будуть спеціальні пазли, які вам треба буде розгадувати для того, щоб успішно пройти справу. І, як ви можете здогадатися, назви події гри будуть відбуватися тепер уже в 20-му сторіччі. Тож, якщо вам подобається цей період, якщо вам подобається серія ігор Chronicles of Crime, то дуже раджу взяти цю іграшку. Особисто для мене це дуже чудова гра, яку можна грати в соло або дуже круто її грати вдвох, де один оперує аплікацією, інший різноманітними картками. І вона мені дуже подобається якраз своїм таким детективним жанром. Фактично це як інтерактивна книга-гра з дуже крутою фішкою, що ви скануєте різноманітні картки і тому подібне. І дуже класна гра на взаємозв'язок електронного девайса з фізичними компонентами. Тому дивіться. А тепер перейдімо до новин краудфандингу. І першим проєктом на сьогодні є гра Calling All Knights. Власне, це гра на взятки. І суть її в цьому, що кожного раунду гравці будуть розігрувати картки лицарів для того, щоб перемагати різноманітних монстрів. Власне, хто зіграє самого крутого лицаря, той отримує монстра собі в пул як виграшні бали. А фішка в тому, що деякі монстри будуть приносити і негативні бали, але перемагати треба всіх для того, щоб вони не пролазили і не докучали звичайному люду. Тому вам треба буде підгадувати правильно, які ж картки зіграти для того, щоб нагребти більше позитивних, ніж негативних карток. Seven Moons – Heroes of Dragon Reach. Це фентезійна пригодницька іграшка, де древні мудрі дракони дозволили людям селитися на своїх територіях, королівства виростали, кріпли, плекали героїв, і тепер з рубежів королівства прийшла звістка, що насуваються темні сили, і відповідно прийшов час скликати героїв для того, щоб надавати по мордам цим злидням. Польський видавець Galacta запустили кампанію на Кікстартері для випуску гри Shadow Planet. Це доволі цікавий продукт в такій ретро-стилістиці. Власне, в чому суть гри? Троє з гравців вболівають за трьох астронавтів, які прибули на цю планету, знайшли там якісь інопланетні артефакти і жахи. І ці астронавти тепер пробують з цієї проклятої планети вибратись. Один з гравців
буде вболівати за спеціального стража планети, задача якого втримати всіх на цій планеті і не випустити їх, щоб зараза не розповсюджилась, не розповсюдилась. Останній гравець, навпаки, буде ховатися в вигляді одного з астронавтів, але насправді він чужинець. І його задача – вибратися з цієї планети і заразити всіх інших. Фішка в тому, що гравці будуть розігрувати перед собою якісь картки, щоб посилювати тих астронавтів, за кого вони вболівають. Не грають за кого, а вболівають. І прикол в тому, що картки персонажів в процесі гри можуть переходити іншому гравцю. І відповідно всі апгрейди, які ви зіграли, ним може скористатися хтось інший. Так що треба думати дуже уважно і бажано наперед. На мене дуже цікавий проєкт, особисто мій фаворит цього тижня, тож раджу звернути на нього увагу, особливо якщо вам подобається така арт-стилістика, як зображена на рисунку. Mantic Games запустили кампанію для чергового доповнення до їхньої іграшки з мініатюрками Hellboy, а також, крім самого доповнення, крім того, що ви можете взяти базу, купу кікстартерних плюшок, міньок і тому подібного, ви можете ще купити міні-гру Hellboy The Dice Game. Такий от проект 2 в одному, тому якщо вам подобаються комікси Hellboy, якщо ви давно хотіли мати по ньому якусь гру чи навіть просто заради мініатюрок, які дуже круто фарбувати, то раджу звернути увагу на цей проєкт. Особисто в нього дуже хороші були відгуки, там цікава механіка на дайсах бойовки, тому так. Harsh Shadows. А це карткова соло-іграшка в стилі шпигунських фільмів, де спецагент на випередки з часом збирає різноманітні докази по всьому світу для того, щоб виконати якісь задані йому цілі. Плетрікс. Який же випуск без Ролан Райта? А власне, фішка цього Роленрайта, що незалежно від того, що випало на кубах, ми будемо заповнювати певні клітинки спільного поля, отримати за це якісь бали, і, звісно ж, виграє той гравець, хто набере побільше балів в кінці партії. Cyberpunk Red Combat Zone – це офіційна дуельна тактична іграшка з мініатюрками по роловій грі Cyberpunk Red. Renegade Game Studios запустили доволі цікавий проект My Father's Work. Власне, в цій грі ми будемо впродовж трьох поколінь науковців розвивати якесь своє поселення, будувати нові будівлі, нищити старі, апгрейдити якісь. І наша задача – продовжити роботу своїх предків, фактично такий от тривалий проєкт всього життя і, відповідно, задача його виконати. Причому в грі передбачена електронна аплікація, в грі передбачена просто дика варіативність, в яку сторону може йти сюжет. Автори обіцяють кілька трильйонів можливих варіантів, як можуть розвиватися події. Тому я заінтригований і буду детальніше слідкувати за цим проєктом. Stationfall. Гра про зраду, шантажі, інтриги, вбивства і інші неприємні речі на космічній станції, де купа людей, роботів, інших інопланетних рас, в кожного свої цілі, свої мотиви, свої спецвластивості, тож має бути цікаво. Colossal Games запустили проект Lost Empires. Це асиметрична карткова іграшка на контроль територій та тактичне розміщення своїх карток юнітів. Власне, фішкою гри є те, що там 4 повністю асиметричні фракції, і колоди вам треба будувати з загального пулу карток безпосередньо перед партією. Dice Dam Park. Це фактично сіквел старішої гри Dice Hospital, проте цього разу, як ви здогадалися, ми будемо управляти парком розваг. І, власне, в грі доволі цікава дайсова механіка, де всі гості, відвідувачі вашого парку, представлені кубиками, і ви активуєте якийсь стайл,
активуєте всіх кубиків гостей на цьому тайлі, зменшуєте їхнє значення на одиничку, а тоді всіх, хто залишився, переміщаєте на наступний тайл і продовжуєте цю процедуру, поки у вас так не залишиться тайлів. Доволі цікава механіка, доволі швидка іграшка. Якщо вам подобався Dice Hospital, то придивіться до цієї гри. Якщо ні, то це чудовий варіант ознайомитися з тепер уже серією цих іграшок. Growing Season – це дуельна іграшка про розвиток своєї ферми, щось наподобі Harvest Moon чи Stardew Valley, спеціальна новина для Ростика. А власне, основними механіками в грі є менеджмент своїх ресурсів та декбілдинг. Широко відомий в узьких колах видавець різних мініатюрок чи файлів для їхнього 3D-друку Creature Caster запустили проект своєї настільної гри під назвою Judgment Eternal Champions. А власне, це є гра-арена в стилістиці моба, де різноманітні герої з унікальними властивостями будуть бити морди один одному. Звісно ж, круті мініатюрки присутні, причому у вас є варіант взяти гру в двох варіантах. Перше, це є дешевший варіант чисто з пластиковими мініатюрками для тих людей, кому важливіший ігролад, ніж міньки. І другий варіант, чуть-чуть дорожчий, але всі мініатюрки будуть виконані з смоли і, власне, з дуже крутою деталізацією та якістю. Imperium Plus Nova Lux Reprint. Власне, це також два проекти під час одної кампанії. Перше, це є репринт старенької гри Nova Lux на розбудову свого двигуна, де певні ігрові фракції на здорових ковчегах покинули свої рідні системи, бо ті загнулися і, відповідно, намагаються вижити в чорноті космосу. А друга – це є фактично продовження і так само окрема гра Imperium, де, власне, ви вже будете розвивати свої окремі цивілізації, так само управляючи ресурсами, роблячи якісь дії вхід інших гравців, будуючи свій двигун і тому подібне, і вам це все треба буде намагатися робити під загрозою інопланетного вторгнення. І останній проект на сьогодні – це є Mini Quest Adventures. Це кооперативний Dungeon Crawler, який одночасно є книгою-грою. Тому, якщо вам таке подобається, звісно, в це можна грати і соло, то дуже раджу. А це були всі новини на сьогодні. З вами був Роман. До наступних зустрічей!